А загалом про ситуацію на Таврійському напрямі поговоримо з Олексієм Дмитрашківським, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, ракетний удар по приватному сектору Запоріжжя. Загинула 11-річна дитина. Чи відомо, що це була за ракета і з чого ворог найчастіше обстрілює Таврійський напрямок? Значить, в першій годині 47 хвилин надійшов виклик про те, що повідомлення про те, що росіяни обстріляли місто Запоріжжя, приватний сектор, потрапили в приватний будинок, дійсно загинула дитина, загинув чоловік і жінка отримала поранення. Ймовірніше за все, це були ракети С-300, їх було дві, друга влучила в сусіднє помешкання. Там повибивало шибки в будинках, але повідомлень про поранення та загибель не надходило. Пане Олексію, 70-кілометровий окоп росіян у Запорізькій області. Його виявили на супутникових знімках. До чого вони готуються? Це, хочу сказати, це їхній страх копав цей окоп, а не самі росіяни. Чому? Тому що дуже бояться нашого контрнаступу і не безпідставно. Я думаю, що вони дійсно відчують на собі, і той рів їм не допоможе. Він може бути використаний лише для одного призначення, цей рів. Не для порятунку їх, а для пробійня їхнього. Угу. Ну а взагалі, наскільки ефективними можуть бути в 2023 році подібні споруди? Взагалі, яка вона оборона росіян? Ми постійно бачимо повідомлення про там риття окопів, кулеметні там дзоти у Криму, наприклад. Яка вона оборона окупантів? Це дещо нове, будемо казати, в їхній тактиці, стратегії. Тому що до цього вони просто окопувались, робили взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, а зараз вони це все об'єднали докупи. Ну, а якщо говорити про наступальні резерви ворога, що з ними? За даними Генштабу, окупанти продовжують атаки на Авдіївку. Мар'їнка залишається гарячою точкою, понад 15 атак. Ким і чим воюють росіяни? Чи вдається їм просуватися? В районі Мар'їнки та Авдіївки продовжуються позиційні бої, перемінний успіх мають, але всі позиції, які ворог займає наші, відвоюються, повертаються назад. Несе колосальні великі втрати, кожного дня ворог втрачає близько 2 рот особового складу, але не полишає надії. Полонені розповідають про те, що в бій їх відправляють не досить тверезі командири, без всякої підготовки, без нічого, просто піднімають там серед ночі особовий склад під дулами автоматів, пістолетів, відправляють їх штурмувати позиції. В денний час ворог атакував за минулу добу, це за добу, вірніше, 28 разів. В денний час використовував БМП, БТР та танк. В нічний час це атаки були суто піхотними групами. Ну і Генеральний штаб повідомляє, що окупанти посилюють контроль над місцевими. Вони проводять рейди, постійно проглядають телефони жителів. Чого вони бояться від жителів, так? І що відомо про взагалі контррозвідувальну діяльність ворога на тимчасово окупованих територіях? Ну, ворог навчений гірким досвідом в Харківській області та в Херсонській області, коли люди повідомляли про місце знаходження, скупчення особового складу, скупчення техніки, повідомляли про склади боєприпасів, паливні склади, і вони були знищені. Те саме відбувається і на сьогоднішній день. Ми всі чули і бачили, що в районі Мелітополя відбулися бавовни неодноразові, де були знищені і склади, і скупчення техніки. Після чого ворог прибігнув до таких заходів, перевірки документів, телефонів. Навіть було повідомлення про те, що з собакою шукали партизанів. Відбувається примусова паспортизація людей, які знаходяться на підконтрольній території, погрожують людям, які мають дітей шкільного віку, що замість атестату у них заберуть дітей, якщо вони не будуть отримувати паспорти. Ну, тобто, відбуваються ті злочини проти людства, які вже, про які ми вже чули і бачили, далі продовжує свою таку діяльність ворог.
Ну, одним словом, терор та залякування. Пане Олексію, я вам дуже дякую за цю розмову, звісно, за вашу роботу. Це Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму. Дякую вам. Бувайте здорові. Навзаєм.